Затримавши озброєних злочинців, поліцейські розкрили кілька убивств лютників, повідомив очільник департаменту карного розшуку Сергій Князів. Серед них і резонансний випадок у Хмельницькому. Перше вбивство, яке ми розкрили вчора, це з 10 жовтня в місті Хмельницькому був убитий громадянин Гарматюк. При підході до свого будинку, не дійшов додому трошки, з вогнепальним пораненням тіла якого було знайдено поліцію в місті Хмельницьку. І 13 грудня 2016 року за схожими обставинами в місті Черкаси під час так званого обміну валюти був застрелений в своєму автомобілі громадянин Єргаков, 77-го року народження. Нагадаємо, вбивство валютника в нашому обласному центрі сталося близько 8-ї години вечора. На території гаражного масиву «Грузевиця-2» невідомі застрелили 50-річного хмельничанина. Тіло чоловіка знайшла його дружина, яка й викликала правоохоронців. На місці злочину виявили 3 гумові кулі та 4 гільзи 9-го калібру. Також біля тіла чоловіка лежала значна сума грошей – 28 тисяч доларів США та 40 євро. Він мав декілька вогнепальних поранень у область грудної клітини, у обличчя. Як було встановлено, смерть наступила одразу на місці події. Наразі, за даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, це навмисне вбивство, і ведуться слідчо-оперативні дії, також продовжують обстежувати місце події, оскільки повідомлення надійшло вже у темну пору доби. Більшість членів затриманої злочинної групи вже були раніше судимі за насильницькі злочини. У них вилучили зброю, поліцейські запевняють, доказів достатньо. Матеріали направляємо в суд і будемо брати міру запобіжного заходу. Арешт, ми надіємося, що нас суд підтримає, достатньо доказів. Зброя вилучена, пістолет з глушником. Злочинці, більшість з них раніше засуджена за насильницькі злочини, після звільнення не стали на виправлення, на шлях виправлення і вчиняли такі навмисні вбивства. За умисне вбивство двох осіб зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Таке покарання передбачає санкція статті кримінального закону. А ще один розбійний напад на валютного міняйлу, який стався 24 листопада у центрі Кам'янця-Подільського, поки розслідують. Нагадаємо, 51-річного чоловіка застрелили у під'їзді багатоповерхівки, де він мешкав. По спецлінії 102 надійшло повідомлення до чергової частини Кам'янець-Подільського відділу поліції про те, що за адресою Драгоманова 12/1 було виявлено труп особи з вогнепальними пораненнями. Кам'янчанин Аркадій Кубов був власником двох обмінників на місцевому ринку. Із собою носив чималі суми грошей. Одна з основних версій правоохоронців – напад стався з метою пограбування. У нього постійно з собою були кошти. І наразі ми встановлюємо про кількість відомості про кількість цих коштів. І ми можемо зараз казати з впевненістю, що даний злочин був з корисної спрямованості. Анна Михайловська для інформаційного випуску.